Друзі, всім привіт! Особисто я знаю, що вибір комерційної техніки – це трохи не те, що дивляться у нас на каналі. Але коли в кадрі з'являється неадекватний продавець або якийсь треш, то це люблять всі. Це завжди дивляться. Так от, зустрічайте, сьогодні будуть і неадекватні продавці, і треш. І все це на виборі комерційного транспорту. Так красили, що ж, рівень покрасили. Теж двері крутились, знімались. Порог весь горбатий. Вставлялась часть. Ви ми робили, коли мені ви там нічого не бувало. Був потужний удар. Ось ця часть, ось ця крашена, шпакльована, ремонтирована. Звісно, все обманчиво. У нього ошибка засвітилась якась по подушці. Що-то тут з ним було, стекло. Ой, бля. Если транспорт съел, что с машиной вся в идеале. Я ж ехал на цілу машину, потім виявилося, що фара менялась вліво. Ну, я ж бачу. И мастер так вставленная часть какая-то. Тоже петли эти крашеные. Ну, здесь что-то надо разобраться, будет супер там по этой стороне точно. Сьогодні в кадрі буде мількати технічний фахівець Антон. До речі, по попереднім відео хтось там писав в коментарях, що він не дуже привітна людина. Я вас запевняю, це дуже привітна людина. От ми сьогодні подивилися, у нього за весь час, що він у нас працює, вже 418 успішно закритих автомобілів. І жоден клієнт, котрому вибрав автомобіль, не сказав, що з Антоном щось не так. А це про щось да говорить. Так от, повернемось до відео. Сьогодні буде відео лише про один автомобіль. Тобто ми будемо обирати Renault Master. Це буде в різні пори року. Це було літом, це було осінню, це було зимою, це було в різний час, але вибирали всього один автомобіль. Взагалі-то треба було сказати, що це вибирали не один автомобіль, а це тупо різні заявки, бо люди можуть подумати, що це один вибір. Тому це різні заявки, просто про один автомобіль Renault Master. От зараз я хочу сказати, що Volkswagen Jetta набагато легше знайти, ніж знайти Renault Master, хоча хтось вважає інакше. Так от, зараз ми знаходимося в тому місці, коли ми з Києва вирушаємо в Ровну, тому що заявлено, що є автомобіль, котрому равних немає на ринку. Він просто ідеальний. Причому ідеальний як зовні, так і всередині. І як вишенька на торті, він має колір також ідеальний. Renault Master Дубна. Такий от з виду, звісно, він дуже класний. Такий нарядний. Парктроніків задніх нет, зато сидіння пілот. По капоту есть сколы всякие, вот они, тычкованные некоторые не тычкованные, есть вот мятинка, это крыло крашеное, вот видно мусор, тоже как у всех она болтается, у этого она поломана даже, еще фары тоже вот есть сколы по ним, ну это нормально, вот тут вот трещины, это изнутри, это фара менее выбито, скорее всего, что она менялась. Капот целый, капот не крашеный. Бьется оно в прибор, но оно крашеное. Цветка чуть-чуть цвет выпадает. Если без мусора покрасили, вообще можно сказать, что идеал. Очень яркий, не видно вот этих вот всех мелких царапин глубоких, которые не отполируются. Его так подготовили. Пластик тоже подертый, он тут что-то торчит. Я так понимаю, скорее всего, что обогрева тут нет, наверное. Корпус тоже меняли. И тоже тут такая вот уже вытертая ручка. Что-то разбирали. Пятна есть на сидушке. Под монетки было, что-то уже вырезали. Тут пластик только подёртый. Тут тоже что-то было. Отверстие на чехле вот такое вот есть. Нюанс вытертый. Ручка уже вытертая вся. На 190 тысяч какой-то. Подвытертый слегонца. Так красили, что ж, ремень покрасили. Тоже двери крутились, снимались. Внешность обманчива, короче. Тут что-то было обклеено. Вот тут вмятина сверху. Порог весь горбатый. Но он не крашеный. Есть вмятины по нему. Пробег я тоже сомневаюсь, что это его. Вот эта часть шпаклеванная. Здесь даже не пробивается. Здесь то же самое. Такая секретика у машинки. Пиздячили хорошенько. Ой, извиняюсь. Вот такой тут следы ремонта. А у свары точно вставлялась часть. Хе. Целая, говорит. Де, бачите, де ж воно в колір? Не знаю, за
ніколи в житті машини не провіряю, щоб водітелям влазити. Ні, так що тут сюди бах, тут 2 мм. Видно, от воно ремонтувало. Ви ми робили, повірте мені, ви там нічого не побачите. Мотор вимитий, все чистенько, роботи, звісно, хорошо. Нічого не крутили. Був потужний удар в лівую частину. Дуже сильний. Ось це оце бризговік. Ця частина, це все крашена, шпакльована, ремонтирована. Ось це все вирихтовувалося нам. Воно все крутилось, видно. І ось так по педалі удар був. Вон, видно, навіть оторвало герметик. З'ясувалося, що автомобіль дуже якісно підготовлений. Він там акуратненько підтичкований, фара відполірована, переднє крило зроблено підфарбовано під прибор, все не доколупатися. В будці він взагалі такий красавчик, все підготовлене. І, до речі, дуже багато, часто людей, що вибирають буси, вони хочуть, щоб всередині бус виглядав майже ідеально. І дуже часто буває так, що це грає ключову роль в прийнятті рішення для замовника. От буде класний, ідеальний автомобіль, але трохи пошкоджена будка, все. Це погано, а от ідеальна будка, але не дуже класний автомобіль, оце топчик, оце клас. Але видав цей автомобіль пофарбований пасок безпеки і вварений шмат кузова. І взагалі, якщо цілком подивитися сумарно на цей автомобіль, там пробіг трохи інакше не заявлений. От люди, у кого є Renault Master, скажіть, будь ласка, в стані такого салону чи може бути пробіг 190 тисяч кілометрів? Ну, я особисто розумію, що там X2 або X3. Ми не стали читати, тому що навіщо на це лахміття витрачати марно час? У нас дуже велика насмотреність, тому ми просто завершаємо огляд цього автомобіля і їдемо далі. Наступний автомобіль – це взагалі такий тришнячок, прорив, тому що він по стану вдвічі гірше, але це все фігня. Людина, що приїхала його показувати, він, чесно кажучи, приїхав, ну я так думаю, з якогось свята. Ну коротше, щоб я не був голослівним, давайте просто подивимось. Так, Renault Master, добрався до нього, значить, оказался он без круиза, похоже, что крыло это, что-то с ним делали. Завелся холодный был, завелся четко, такой нюансик, лопушка. Вот здесь подтычковано, скорее всего, что-то тут было с передком у него. Очень странный продавец, прям вот очень. Короче, что-то тут с ним было. Стекло. Что-то есть еще, значит, стекло менено. Тоже что-то какой-то он. Что-то мне он не нравится. Что тут с ним делали, с этим мастером. Сейчас будем разбираться, что с ним не закручено. Ой, бля. Не знаете, что с ним было? Не знаю. И что? Ну тут не только дверцата, тут что, с фарой меняли. Сомневаюсь, что эти двери менялись. Наверное, не эти, наверное, правые. Не согласен. Стекло, да, здесь менялось. 10 раз спросил, что с машиной вся в идеале. Не знаю, продавец как-то странно себя ведет вообще. Тут он пропал какой-то есть. Тут тоже не хватает, тут не хватает. Что-то с ним какое-то было приключение. О, вообще отлично. Проверьте подушку безопасности. Прекрасно. У него ошибка засветилась какая-то по подушке. Может быть, да? Сейчас. Фара менялась лево. Ну, я ж бачу, подушка что светится. Ну, может быть, але це я не вижу, чтобы здесь менялись двери. Бухой. Полностью. Продавец. Как он приехал, я вообще не понимаю даже. Блин, тут камера. И есть. Тут даже запах такой, как новый. Все тут нигде ничего. Тоже тут не снималось, не крутилось. Все хорошо. Будочка вся внутри. То, что надо. Вся целая. Ну, все целое. Здесь ничего не крашено. Ручки даже не зацарапаны. Замок крутили уже, подкручивали. Плечо красился. Авто. Ну что, ну было как колись новый, конечно. Короче, вот тут вот вставлялось это все дело.
Как у нас все прекрасно выглядит. Сделано, конечно. Как не мастер, так вставленная часть какая-то. По точкам все сделано. Дорого сделано. Красиво сделано. Ну, тут поковырена карта, это снималось. Сиденье крутили. Капот то же самое. Снимали, крутили. С Киева ж приехал, так давай. Все, бачили. Щось погане, не погане. Погане побачили. Багато. Да. Розказав? Так. Да. Ну, капот. Не, не закривайте, я ще тут. Чи вже все? Угу. Вже не задивився? Ні, тут я вже просто спішу, тому що в мене завалтовоз виїжджає. Я поняв. Ну, бачите, я з Києва виїхав, приїхав, щоб нормально ж подивитись машину. Угу. Так, такий косяк. Нюанс. Нюанс, в нього вставлена частина. Так, ні, власне, яке саме? Ось це. Дивіться. Ну, тут, якщо заглянути, угу, то побачите, тут точку сверну. Не оригінально. Так, далі. А що цього мало? Та ну я думаю, що це є критично. Що? Я не думаю, що це є критично. Ні, ну я ж їхав на цілу машину, потім виявилося, що. Ну дивіться, якщо ви хочете побачити 500 тисяч по вобігу, типа, да. Таку суму, то да, нема питань. Так, а що це маленька сума? 24, 23. А в 500 тисяч по вобігу ви хочете побачити, знайти іншу суму? Ну дивіться, ми ж не про 500. Приїхав. Ні, ну образно. Ну, і в 300, 200, то нема питань. Я розумію. Ну я ж приїхав не на 500 тисяч машин. Я знаю, що це нова машина, яка чесно, я вам більше того скажу. Пошкодження було лише. День побіг весь оригінальний, навіть якщо ви ця машина прийде забезпечена в сервіс, вам покажуть там ну, не дуже багато. Ну пробіг, та я розумію, що покажуть. Тут не закручено. Подушка. Ціла. Ну, вже ціла, що я маю. Повністю новий автомобіль, чесно. Ну, ще не знаю, що не знатися. Тут ВВ нема питань. Давайте, типу, на двері відпустимо там. Двері, капот, фара міняна і частина правої сторони вставлена. Замінені, слава Богу. Що далі? Ні, ну. Ну, ви готові згодити зі мною, що це, ну, 300-400 доларів випустити. Так тут вставлена частина автомобіля. Поставити її на місце? Друзі, як ви зрозуміли, це повний просто пісос, тому що нам прийшлось титрувати кожне слово продавця, тому що він, ну, я спочатку думав, що це хвора людина, але ми розуміємо, що це синя людина. Я не робив йому тест на аналіз, і звісно, що суд може прийняти рішення, але він приїхав в цьому стані, і потім в такому стані він поїхав до Халвовпу. Але саме прикре, це те, що ми спеціально їхали з Києва до Луцька, щоб подивитися один автомобіль. Чому я зараз розкажу? І цьому чуваку, от глибоко по бобіку, то, що ми приїхали таку відстань, йому похрен. А приїхали ми подивитися цей автомобіль лише тому, що це Renault Master з одною турбіною. І такі машини, вони як гарячі пірожки просто розлітаються. Ми чекали, напевно, тижня два, щоб взагалі хоч що з'явилося. Тут з'явився класний автомобіль з класним описом, нормальною людиною, котра відповідала на замовлення. Ми зразу прийняли рішення, з суботи домовляємось, ми їдемо першим дивитися цей автомобіль, а тут, сука, така шляпа. Але ладно, я продовжу. Є інший автомобіль, як ви зрозуміли, ми йдемо по наростаючій, і інший автомобіль, він такий більш потужний по... Тому що там є тришнячок, котрий від нас дуже якісно намагались приховати. Мастер приїхав. Так, мастер, мастер, мастер. Все надо быстро. Очередь на мастера, очередь. На спринтера, очередь. На всю очередь. Ну, понятно, що бампер этот крашений. Значит, сразу по салону. Сидушка откручивалась, не знаю, ключи, що вона менялась, но это не точно. Тут он по зазорам, тут подтычкована красочка немножко. Не страшно. Фары по зазорам. Нормально. Здесь шпаклевано. Вот одна шпаклевка 500. Эта часть подшпаклевана 2. Карта снималась. Пистон защелкнуть. Здесь от ремня покоцаны. Арка тоже это внутри прокрашенная. Вот тут здесь немножко шпаклевки на порой. 1500. 700. 900. 1000. Крашеный. Так, вот эта часть. Крашено, шпаклевано верхнее. Петли крашены. 400.
800, еще 200. Двери задние крашены, частично шпаклеванные. Петли тоже эти крашены. Есть вмятины. Это побольше, конечно, это горбатая арка. Тоже петли эти крашены. Проложенный герметик. Вот эта вся часть, она вся шпаклевана. Здесь тоже самое. Оно крашено, вот тут подшпаклевано. 1300, 1200, 600, 300, 400, 600. Расшивали, ремонтировали. По новой прокладывали герметик. Вот вокруг фонаря. То есть был ударенный эту часть. Придавленный, скорее всего. Она немножко тут не в зазоре. Так, дверь целая. Есть мятины на ней. Дальше. Это не страшно. Вон хлопушка есть на крыше. Это герметик тоже какой-то не родной. Так по мне его перепрокладывали, потому что он тут, блядь, лежит как-то. Тут больше, тут меньше, как-то больше-меньше. Может, хлопушка, кстати, из-за этого удара в заднюю часть. Ну, там верхушка чуть-чуть подпичкована. Ну, такое, как бы с дверью. Скорее всего, мне кажется, что она менялась, эта дверь. Фонарь тоже менялся. Вот это вот тоже прокрашено все. И здесь вот все прокрашено. Арки, в принципе, хорошие. Ну, здесь что-то надо разобраться будет с суппортом по этой стороне точно. Тут, ну, есть мятины, царапинки. Такие мятины легкие. Так, здесь вниз. Эта дверь тоже шпаклевана снизу. Ну, порог тоже крашеный. Порог крашен, крашен. Шпаклевки нету. Эта часть шпаклевана. 800, 900, 700. Ну, тут царапина, кстати, вот эта она была, наверное, через весь борт. Эта часть тоже самая, она крашеная. Тут тоже крашеная. А, так она вставленная. Эта часть порога вставлена у него. Это тоже тут шпаклеванная. 1000 бьется. Да, порог вставленный. Капот, значит. В общем, тут отпала вот уже штучка эта, вылетела. Пистоном не хватает. Крыло не кручено, капот крутился. Вот это что-то с ним делали, уже ремонтировали. Или со сборки он. Тут тоже крыло целое, капот мененный. Здесь, скорее всего, он крученный. Красочкой пахнет еще. З самого початку відео Антон каже, що на всі автомобілі тут є черга. Ну, насправді, це такий психологічний трюк. Ну, я можу сказати наперед, люди, це не ведіться на це. Чому? Ну, тому що я виріс на Радужному, це в Києві, хто знає, в 90-х це був чуть ли не єдине місце в Україні, де продавали автомобілі. І я цього надивився отакого. І пройшло вже дуже багатенно років, і нічого не змінилося. От вам треба продати автомобіль. Прикиньте, ви домовились приїхати подивитися на автомобіль. Ви приїжджаєте на нього з грошима вже. А тут цей автомобіль вже дивляться. І причому не один людина, а декілька, там 2, 3, 4 чоловіка, вже черга стоїть, щоб його купити. І тут такий штучний ажіотаж, штучний інтерес створюється на те, щоб купити цей автомобіль. Коротше, люди, не ведіться на цю херню. Це штучно визваний ажіотаж. Друзі, чому ми цей автомобіль залишили на солоденький? Я зараз поясню. Якщо попередні автомобілі, воно просто було що-то підготовлені жмури, то це Франкенштейн жмур якісно підготовлений. Ну, прикиньте, там півкузова переварено, міняні фари, шпакльовані болти і дуже багато чого в того, що ви вже побачили. Неважливо, який автомобіль ви вибираєте, легковий чи комерційний транспорт, будь-який автомобіль треба ретельно вибирати. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.